Tiens, écoute, je dis donc. Затикали очи, сердце идут, чтобы там. О, Марусю, сердце, пожалей меня. Перези мое сердце, дай мне свое. Маруся не чує, серця не дає. З другими жартує, жалю завдає. З другими жартує, жалю завдає. Як Рим за горами, де сонечко ся, там моя любовь. І шалю завмирає. Шевченко, який жив у 19 столітті, написав збірку віршів, яка називається «Кобзар». І більшість тих віршів стали народними піснями. Одна із них – «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо ж мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чому вас вітер не розвіє? У степу як били, чому вас лихо не приспало? Як малу дитину? Це давні слова Шевченка з 19 століття. Але на активісти помаранчевої революції почули, що Шевченко, ну це жарт, звичайно, з того світу продовжив свій вірш вже на наші теми. Так що пісня, мелодія ця сама, а слова вже стосуються нашого нинішнього, нашої реальності теперішньої. Думи мої, думи мої, лихо ж мені з вами. Не даєте думи спати темними
ночам. Попітинню сиротами, як колись блукає, ніби є своя держава, радості нема. Серед інших країв світу плентаємось ззаду. Обрали не парламент, а верховну зраду. Можна владці казно кради, злодії в законі возять крадені мільярди у банки закордонні. Правять в нашій Україні кілери, бандити, а гарант наш неспроможний людей захистити. Кажуть нам про незалежність, про добро держави. За кулісами всі дбають лиш про власні справи. Патріоти все чубляться за керівні крісла і не бачать, що імперська лавина нависла. Простір наш інформаційний віддали чужинцям. Телебачення московсько-єврейське повінця. Про яку там незалежність може йти мова, коли душать в Україні українське слово? І нема йому врятунку ні з боку держави, ні від власного народу, такі наші справи. Заступися, святий Боже, за нас, українці. Захисти від власть імущих, гірших від ординці. Побивати самі не вмієм, кращих вибирати. Та й не хочем, бо вже звикли в ярмі працювати. Де ж ви нові Шевченки, Петлюри, Бандери? Хто поведе Україну до нової ери? Де козацька наша доблесть загуляла нині? Де блукає наша слава, слава Україні? Я навчився у 65-му році. Грав. Я тоді був у Ялтинському порту, був капітаном комети на підводних крилах. Возив пасажирів Ялта-Сочі, Ялта-Одеса по морю. І бандуру з собою возив для душі, просто вечором пограти після ситної вечері. Ну і для друзів, там, коли за столом на яких-небудь іменинах. А коли почалась перестройка, наш начальник порта продав наші комети грекам, а нас на вулицю виставив, то на початку 90-х років, в 93-му році, я вперше вийшов на вулицю, бо роботи не було іншого. Так що з 93-го року я граю на вулиці.
чихав казак за Дунай, сказав дівчині прощай, коник вороненький на світа гуля. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кошти почитає, скільки подумав. Подідаю, куди Богу, а самі тут у дорогу. Здорова черна ворота, галочка моя, лучше б не ходити лучше, не любити, а ще краще, не знати, як перегляд. Ясний хоч і не стира, звіночі зі слави, мене очі дай, не хоч дай нічого, тільки тебе одного, ти будь старий миленький, я усе пропадаю. За весну крикну на коня, оставайся здоровий, як не згин, то вернуся через три години. Лучше було не ходити, лучше було не любити, а ще краще, не знати, як перезабувати. Їхав казак за Дунай, сказав дівчині прощай, конику вороненький не сита куля. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кошти покидаєш, тільки подумай. Свиснув, крикнув на коня, оставайся здорова, як не згине, та вернуся через три години. Лучше була не ходити, не любити, а ще краще, не знати, як перезабувати. В середні віки вікінги, коли воювали, то вони мріяли померти з мечем у руці, щоб верховний бог Одін їх нагородив раєм за це. Іншого шляху в рай у вікінга не було, тільки смерть з мечем у руці. І тоді він на тому світі буде проводити весь час із прекрасними валькіріями. Ну, а я у наш 21 вік мрію померти у своїх кобзарських мандрах. І надіюсь померти з руками, з бандурою в руках. Іншої смерті я собі не уявляю. Це буде прекрасно.